Рішення міських обранців, як монетизувати субсидію та святкують ті, хто рятує життя. Про це не лише говоримо за мить. Вітаємо вас. Міські депутати внесли зміни до бюджету розвитку. Область отримає 50 мільйонів на сміття, а ось стоматологів залишили без надбавок до зарплат. Такі рішення прийняли львівські обранці на першій сесії після відпустки. Також відкоригували зміни у видатках із бюджету розвитку. Виділили гроші на потреби ЦНАПів, інспекції Архбудконтролю та кількох департаментів і відділів міської ради. Також в ратуші погодили компенсацію кредитів за сміття майже на 100 мільйонів євро. Заслухали міські обранці і звіт заступника міського голови з питань ЖКГ. Сергій Бабак зазначив, відповідно до меморандуму, місто вже оплатило області 50 мільйонів гривень. За 2 місяці ввозилося середньо 616 тонн. Тобто це ті цифри, які ми озвучили по місту, 556 тонн на добу. Скільки відшкодували за привезення цієї інформації, виходить 909 гривень за одну тонну. І таким чином виходить, що за 2 місяці, отримавши 50 мільйонів гривень, привізник ми ходимо на заявки, тобто це те, що область оплатить відшкодування за привезення 3-4 мільйони 730 тисяч гривень. Різниця виходить у нас 15 мільйонів за 2 місяці, тобто 10. Якщо брати це за півріччя, то це разом 45,7 мільйона гривень, які мають бути направлені тоді, як це передбачалось сейчас меморандумом, на приведення до порядку полігонів Львівської області. Також сьогодні на сесії Львівської міської ради заступник ЛКП «Зелене місто» представив техніко-економічні обґрунтування вибору технології заводу з переробляння сміття, що будуватимуть за кошти ЄБРР. Очільник також зазначив, що суму кредитних коштів збільшили з 20 мільйонів євро до 25. Зазначив, Європейський банк реконструкції і розвитку в листопаді повинен оголосити тендер на будівництво сміттєпереробного заводу на території Львова та рекультивацію сміттєзвалища у Грибовичах. Сміттєпереробний завод збудують на вулиці Пластовій у Личаківському районі. Ми на сьогоднішній день завершуємо вже наші вишукування з точки зору остаточної схеми, яка буде далі використана для проєктування, оскільки тендер буде відбуватися за схемою дизайн-білд, тобто це в будь-якому разі прийде підрядник, який має досвід будівництва схожих об'єктів, який отримує всю хідну інформацію. Важливо не тільки те, що ми маємо на ході, також важливо те, що ми хочемо мати швидкість. Створюємо безпеку разом. У Львові представили стратегію реформування МВС України. Проект розрахований до 2020 року. Основною метою стратегії є створення в Україні безпечного середовища. Фахівці кажуть, це інноваційний підхід до реалізації державної політики в сферах відповідальності МВС. Під час створення стратегії реформування за основу взяли досвід країн, яким вдалося побудувати ефективну правоохоронну систему. Серед пріоритетів – безпека громадян, захист їхніх прав та інтересів, зручний та якісний сервіс, а також протидія злочинності. В МВС кажуть, долучитися може кожен. Всі пропозиції та зауваження просять надсилати на електронну скриньку відомства. Для створення безпечного ми говоримо про те, що люди мають теж сказати своє слово, тому що цей продукт є для них, вони є кінцевими споживачами. Це важливо для кожного громадянина і безпека, і протидія злочинності, і дотримання забезпечення прав людини. Все це, я вважаю, є нашою візією, це все закладено в проєкті стратегії, але ми дуже хочемо, аби кожен громадянин долучився і сказав свою думку. Львівський суд арештував другого учасника події в пункті пропуску Шегині. Правоохоронні органи взяли 35-річного мешканця Волинської області під варту терміном на 60 діб з правом внесення застави у розмірі 32 тисяч гривень. Йому оголосили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, опір представникові влади, правоохоронного органу та групове порушення громадського порядку. До слова, 13 вересня суд арештував також 39-річного мешканця Івано-Франківщини за вчинення правопорушення на пункті пропуску Шегині на Львівщині. Йому теж обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. З
Субсидію на індивідуальне опалення призначатимуть з 15 жовтня до 15 квітня. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики на своїй сторінці у Фейсбук. Раніше субсидія на опалювальний сезон призначалася з 1 жовтня до 30 квітня і обов'язково перераховувалася відповідно до рішення органів місцевого самоврядування або органів виконавчої влади про дату початку та закінчення опалювального сезону. В опалювальному сезоні 2017-2018 років правила змінилися. Тим часом для користувачів централізованого опалення і надалі залишається прив'язка до відповідних рішень органів місцевого самоврядування або органів виконавчої влади. Тобто це вирішуватимуть на місцях. Дочекалися. Театр Леся Курбаса у Львові відремонтували за 300 тисяч гривень. В ратуші вже перерахували кошти для оплати виконаних ремонтно-реставраційних робіт. Окрім цього, в театрі Курбаса цьогоріч також повинні провести реконструкцію системи опалення до початку опалювального сезону та замінити всі теплові комунікації. Нагадаю, що в червні Львівська міська рада виділила понад 4 мільйони гривень на ремонти у 4 театрах міста – Воскресіння, театр для дітей та юнацтва, театр імені Лесі Українки та Леся Курбаса, які потребували невідкладної реставрації. Аварійна бригада «Львівгазу», срібні призери всеукраїнських змагань, які відбувалися на Дніпропетровщині. Про емоції та атмосферу дивіться далі у сюжеті. Звук сирени, витік газу, ліквідація аварії. Саме за такою легендою розпочався ранок на спецполігоні у Марганці, що на Дніпропетровщині, для аварійних бригад 104. Кращі газівники Дніпропетровської, Чернігівської та Львівської областей виборювали звання переможця фіналу всеукраїнських змагань аварійних бригад. Для підвищення рівня кваліфікації і обміну досвідом ми вирішили провести всеукраїнський конкурс аварійних бригад. Конкурс був проведений серед 18 команд. Він був розділений на 3 етапи в розрізі регіонів – центральний, західний і східний. «Львівгаз» представляла бригада Бузького відділення, адже саме вона здобула першість на змаганнях у західному регіоні. Для хлопців такі випробування майже звичні, бо зі схожими ситуаціями нерідко стикаються у щоденній нелегкій роботі. Аварійні служби, вони завжди мають бути в тонусі, так? Тобто і специфіка їхньої роботи така, що вони в будь-який момент повинні бути готові до будь-яких складних ситуацій. Аварійна служба – це як спецназ серед газовиків, так? Тобто це є ті люди, які постійно на передовій, від вміння яких залежить життя інших людей, ну і їх в тому числі. По-справжньому гаряче було впродовж усіх конкурсних етапів. А це перевірка технічного оснащення автомобіля, теоретичні знання фахівців, вправність застосування засобів індивідуального захисту та практична частина. Команди повинні були знайти і ліквідувати витік газу на надземному та підземному газопроводах, загасити пожежу у газовому колодязі і надати невідкладну меддопомогу колезі. Компетентна комісія оцінювала не лише майстерність, а й злагодженість роботи аварійної бригади. При практичному виконанні робіт кожен член комісії закріплений за окремим членом бригади, тому оцінка дій кожного члена бригади буде проводитись об'єктивно. Перемогу у фінальній частині всеукраїнських змагань здобула команда «Дніпропетровськгазу». Другу сходинку посіла бригада «Львівгазу», ставши срібним призером, а бронза дісталася команді з Чернігова. Ірина Палига, новини. Ці люди щодня ризикують своїм життям, аби вберегти когось іншого. І в спеку, і в сніг. Рятувальники захищають нас від пожеж, стихійних лих та інших надзвичайних ситуацій. Адже це не просто професія, це покликання, яке потребує неабиякої відваги та самовідданості. Щорічно 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Сьогодні вітання приймали львівські надзвичайники. Як це було, розповість Анастасія Бахур. Вікторія працює диспетчером у службі надзвичайних справ лише 3 роки. Щодня вона приймає понад 200 викликів та повідомлень. А нещодавно їй вдалося врятувати 4-річну дитину від пожежі просто по телефону. Дівчина розповідає, завжди хотіла бути корисною для суспільства. Завжди хотілося якось бути корисною суспільству, завжди хотілося допомагати людям, бути поруч. Бути підтримкою. 17 вересня в Україні відзначають професійне свято рятівника. Це та нагода, коли кожен може подякувати їм за своє збережене життя. Самі ж надзвичайники кажуть, пишаються своєю роботою. Я задоволений тим, що я працюю саме в Державній службі надзвичайних ситуацій, тому що є змога допомагати людям. Наша професія, вважаю, що потрібна.
і дуже важлива для людей. З нагоди свята вітання приймали і львівські рятівники. В якості подяки їх нагородили грамотами та квітами. Кожного нашого житті, свідомого громадянина, пересічного українця, рятівник – це є людина, яка присутня в його житті. І тільки завдяки тому, що він не спить, він є на своїй службі, ми знаємо, що ми доберемося вчасно, ми будемо спокійно спати, ми будемо мати можливість бути в лікарні чи в школі і знаємо, що з нами нічого не трапиться. Ця робота рятувальника – це кожноденна праця, тяжка праця, яка потребує значних і фізичних зусиль. Рятувальник має бути фізично підготовлений, мати достатню теоретичну базу і вміти працювати з любими інструментами, які можна використовувати під час рятування людей. Вогнеборці та рятівники – це ті мужні люди, які присутні у житті кожного з нас. Адже саме їхня постійна готовність до самопожертви забезпечує кожній українській родині надійний захист. Анастасія Бахур, Анатолій Лопаченко. Новини. Книжкова істерія. У Львові триває другий день форуму видавців. Людей тут сьогодні чимало, обирають книги у майже 200 представлених видавництв. Цьогорічний форум має чи не найбільше за останні роки перекладної літератури. Фахівці запевняють, книжковий ринок України зараз наповнюється якісними перекладами світових новинок. Та не забувають і про класику, зокрема, із східних країн. Він знайомий читача із літературою східних народів, особливо таких, вони для нас є, користуються меншою популярністю, може, але це є класика світової літератури. І хотілося б, щоб не тільки ми знали ці європейські літератури, але й знали такі екзотичні культури, які мали величезні успіхи десь в період середньовіччя і так далі. Середня ціна книжки українського видавця від 100 до 150 гривень. Люди бідкаються, що ціни на форумі відчутно змінилися порівняно із минулим роком, тож доводиться обирати лише найбажаніші новинки. Так багато книжок, вони такі гарні, мені хочеться все придбати. Ну, от просто, ну, не зовсім, але майже все. Я розумію, що на це не вистачить грошей, але вже штук 5 є. Вище, сильніше, ніж було минулого разу. Кусаються, якщо взяти і пенсіонерів, то звичайно. Ціни зросли, так, на підручники ціни зросли, але хороша книга завжди коштувала дорого, так що, я думаю, це вартує. І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день традиційно о 20:30. Тоді зустрінемося. Усього найкращого вам. Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».